Російські військові вбили Костянтина Ковалевського, жителя тимчасово окупованого селища Комиш-Зоря. Сталося це сьогодні вночі, повідомив телефоном Суспільному голова Комиш-Зорянської селищної ради Ігор Гнатуша. Вночі військовослужбовці Збройних сил Росії, підробиці ніхто не знає, але були там декілька пострілів. У нього родні немає. Він доросла людина, йому 53 роки. Батька в нього не було, мати померла. Він жив із дружиною по браку гражданському, називаємо так. Що з дружиною, ще зараз не знаю, бо зранку було оцеплено територія орками, і вони проводять слідчі дії, так вони говорять. Все сходиться до того, що на підпитку це було. Там заборонено, до речі, у нашій території після випадку, коли сім'ю Дармобіт у нас розстріляли, то є заборона продажу спиртних напоїв в всіх магазинах. Це вже орки заборонили. І, можливо, там на територіях є такі речі, де вони або, може, продають. У Комиш-Зорянській територіальній громаді окупанти посилили фільтраційні заходи, каже Ігор Гнатуша. Зокрема, перевірку телефонів місцевих жителів. Звісно, їх побільшало. І почали більш перевіряти гаджети на присутність української символіки або, не дай Бог, ще й перепису. І забирають одразу на підвал, якщо це не Бердянськ або Мелітополь, з приводу яких-то там розвідників, як вони говорять, або партизанщини. Вони дуже почали слідкувати. Вернули назад, коли жили блокпости, вони були зняли. Зараз вернули назад, і йде часткове заселення на території. І от чим їх більше, тим такі неподобства або злочини вони є. Скупчення військових, які на підпитку.